Таке саме було в Чорткові буквально два тижні тому. В Чорткові, куди так само привозили вже трупи військових, розумієш? Дискотека, клуб. Люди собі прийшли, 90% з тих. Та дискотека, вона переросла в таку політичну лекцію. Я пробував після кожної пі, я підбирав тематичні пісні, ми грали їм під гітару, щоб не гепати, розумієш, і щоб щось дійшло. Нічого не доходило, Остап. Абсолютно. Були такі п'яні крики, та давай же, що ти, знаєш, ну, брате, то худоба. Чесно, от я не інакше не можу тих людей назвати, які собі дозволяють такі от таку реакцію свою.